Вітаю! Мене звати Ігор. Сьогодні ми проведемо інтерв'ю, де я спробую поєднати дві важливі для себе теми. Перша, де я трішечки тямлю, це дизайн. Друга, де я нічого не розумію, це бізнес та інвестиції. І сьогодні ми завітаємо до Олександри Маслової, власниця 2 б'юті-салонів. Бажаю вам приємного перегляду, думаю, буде цікаво. Я, по-перше, хочу тебе привітати Дякую. з відкриттям. Угу. Я думаю, що в Києві стало на один заклад більше. Крутий. Дякую, дуже приємно. Ми дуже старались. Взагалі, як твої справи? В цілому, не враховуючи все, що відбувається зараз в нашій країні, не можу жалітися добре. Враховуючи те, що війна, Угу. Новопечерські ліпки, а ми зараз знаходимося на Новопечерських ліпках, ти не переживала взагалі, стрельне, не стрельне цей бізнес? Було доволі стрьомно? Дивись, скажу тобі чесно, першу локацію ми відкривали в ковід. Да, і ті люди теж питалися, ви не боїтеся ризикувати, хто знає, скільки це буде тривати, ковід, всі сидять вдома. Але якраз поки був карантин, ми робили ремонт. Бо ми сподівалися, що все ж таки колись це закінчиться, люди знов захочуть приводити себе в порядок, будуть виходити знов на роботу, на зустрічі. Тому ризикнули. І, чесно кажучи, були приємно вражені, коли не прогадали з цим. Зараз так само це трошки, не трошки, набагато гірша ситуація, ніж з ковідом тоді, але теж розуміли, що все рівно рано чи пізно це має закінчитись. Життя буде продовжуватись, тривати, люди будуть все рівно за собою доглядати, щось з собою робити. І коли в березні 22-го року, коли ще все було під Києвом, літало, і люди почали дзвонити, а можна щось там, не знаю, нігті зняти, волосся підстригти, бо вже в очі лізе. Ми зрозуміли, що треба таки рухатись далі і відкриватись, розширятись, бо все рівно життя так чи інакше продовжується, люди за собою доглядають. Можливо, в менших об'ємах, але все рівно це має попит. Тому так, трошки було хвилювання не без цього, але коли в тебе є велика команда, люди, які на тебе розраховують, ти розумієш, що все рівно є попит, тому чому ні? Чому не підтримувати бізнес в своїй країні, допомагати людям, які тут залишаються, щоб мати робочі місця? Так. Тому вибір був такий. Тоді ж люди взагалі з розуму сходили, треба було щось робити. Так. Треба якось було відволікатись тоді. Ти знаєш, вони приходили, всі обнімались, всі якось розділяли цю всю, і цей страх, який був, і ці нерви, і цей стрес, і просто загалом всім було легше. І клієнтам, тому що вони розуміли, що хоча б щось вони ще можуть контролювати в цьому житті, подзвонити і прийти. В них ще є в їх владі, в руках, що вони можуть щось... Щось із старого. Так. Щось із старого життя, так. Да. Взагалі, як ти зустріла війну? Чесно кажучи, тут в Києві, як більшість, напевно, не вірячи в те, що це можливо, буквально з ким не розмовляли напередодні, всі такі, та ні, це неможливо, це якийсь просто бред в 21 столітті, щоб таке відбувалось в цивілізованій країні. Тому не вірячи в те, що це може бути, в Києві прокинулись, як, напевно, більшість теж людей від звуків вибухів. Респект тобі за це. Правда. Дякую. Взагалі, рецепція – це, напевно, така перша точка, де наш споживач з нами знайомиться. Тому важливо, щоб вона була гарна, цікава, на якій хочеться зупинитися, постояти, подивитися. Це таке ж твоя презентація, звісно, коротко кажучи. Тому так дуже важливо. Плюс це зона рітейлу, продукції, косметики, всього, що потрібно. І дуже круто, що ти його розташувала саме на виході, щоб клієнти могли розвернутися, опа, що я можу купити. Бо, слухай, це найчастіше відбувається, власне, так, от летиш, біжиш і такий, ой, в мене ж там закінчився шампунь, да, добре, що є, а що можна? І так. Ось зразу собою вдогонку береш. Бо зараз всі ж летять, спішать, біжать, тому це дуже зручно, дійсно. Так. І не треба, знаєш, там десь багато бігати, ой, почекайте, зараз принесу, а зразу все під рукою. Дуже зручно. Як називається твоя ресторація, наче сказала? Як називається твій б'юті-салон? OU. OU. Так. Я сказав спочатку OU. Це другий зміст, який ми закладали. Якщо дивитися, знову ж таки, OU – Color Centric Beauty. OU – це центральні літери слова color, колір.
Да. Відповідно, ми про колір у всьому. Тому з цього OU ми вклали зміст Open Unique. Угу. Відкривати свою унікальність. А вже друга варіація, яку ти тільки що сказав, це вже реакція людей на те, що ми зробили з людиною. Так, Ага. так. Круто. Мені дуже подобається оця зона. Це твоя ідея була зробити все в дзеркалі? Так. І насправді багато хто не розуміє, що це не просто дзеркальна стіна, а що там є ще друга кімната. Опа. Де подивимось? Да. Це в нас косметологія. Вау. Дивись. Найс. Так. До речі, щоб не було хвилювань, то тут закривається, ніхто нікого не бачить. Тут так само можна релакснути, зробити собі, не знаю, масаж, догляд, відпочити, бо зараз це дуже важливо працювати з тілом, бо воно дійсно розслабляє і класно тебе повертає в ресурсний стан, хоча б трошки. А це про уколи? Ні, це більше про... Уколи так само є, але це більше про догляд, про маски, про масажі, мікротоки. Круто. Да. Такі цікаві назви, знаєш? Ага. Так. Але тут можна робити і ін'єкціонки, і доглядові процедури, в общем, любе-голубе. Крім різних апаратних методологій, бо це все ж таки вважаю, що апаратка це вже має бути якась більш лікувальна, спеціальна територія. Розкажи про свою філософію. Наша філософія в тому, що, по-перше, Open Unique – це відкрити свою унікальність, не боятися залишатися і бути собою, не слідувати під кліше, під шаблони, які весь світ намагається жінок поставити в рамки, все ж таки залишатись собою, віднагодити свою красу. На цьому будується наша торгова пропозиція. Ми підбираємо колір відповідно до кольоротипу людини. Колір волосся, одягу, манікюру, брів, вій, всього, що взагалі може мати прояв в зовнішньому вигляді жінки. Тому в цьому наша філософія. Мені подобається взагалі, що таке open space, і дзеркала, воно все так відзеркалюється, там десь ледочка, воно все так розширюється. Дуже круто виглядає. Це правда. До речі, це була така ключова ідея, коли шукали приміщення, щоб це було, власне, open space, великий простір, щоб не було якихось там 25 маленьких кімнат. Звісно. Да. А так як ти на розширення йшла, то тобі потрібно було, щоб було скільки посадочних місць? 6 стилістів по волосю, 4 майстри по манікюру і 3 педикюрних крісла. Тобто в загальній кількості одночасно може працювати, от рахуй, 6 і 7. 13. 13. Круте число. І плюс косметологія у нас свій коректив 14. Розкажи про свій перший б'юті-салон. Взагалі, як це було, коли це було, і от про свій перший досвід. Якщо навіть він був поганий, ти казала, що у тебе був ще один досвід. Дивись. Перший народився після невдалого партнерства. 3,5, скоро вже 4 роки тому, якраз от в перший ковід. До того в мене був теж б'юті-простір з дівчинкою, партнеркою. Ми пропрацювали 1,5 роки разом, але потім в нас трошечки розійшлись погляди щодо того, як ми маємо рухатись далі. І тоді було прийнято рішення, що, напевно, ми все ж таки розділимось. Вона буде далі працювати, як вона бачить, а я, як я бачу. І після такого розділення я почала шукати приміщення, команда лишилась зі мною. І якраз ми знайшли приміщення. Через 2 тижні починається карантин. Поки був карантин і всі були вдома, ми робили ремонт. І вся команда чекала запуску відкриття. І так народилась перша локація на Градинській. Власне, після невдалого партнерського досвіду. Ти сильно переживала? Чесно кажучи, тоді ні, взагалі. Тому що все було готово. У мене була готова команда, яка чекала. Це була така сама локація. Клієнтська база так само була вся там. Тому, в принципі, єдине, що це я хотіла тільки встигнути в строки, поки карантин, щоб от за тих 2 місяці ми зробили все. І єдине, що я переживала, це що просто всі встигали робити свої роботу, обов'язки. Так. Ті, хто по меблі, щоб встигали зробити меблі, ті, хто по ремонту ремонт, ті, хто там плитку. І ти це все контролювала? Так. Вау. А паралельно у тебе є досвід роботи саме в б'юті-салоні своїми руками? Чи це ти більше про контроль, про бізнес? Ні, колись я починала, власне, зі стиліста по волосю. Так. І теж Круто. працювали ручками. Потім почала трошечки рости по цій кар'єрній лестниці. Технологи, стилісти, далі партнерство. Потім далі вже почались свої особисті проекти. Вау.
А як ти прийшла до того, що, типу, все, тепер я командую, тепер я Ні, бізнесвумен? це не про команду, це не про бізнес, це взагалі ця сфера мені дуже подобається. Мені подобається працювати з людьми, для людей, створювати красу, знаходити якусь гармонію, покращувати, не знаю, прикрашати. Мені просто подобається дуже ця сфера. Навіть зараз, якщо, чесно кажучи, більш керівних обов'язків чи якоїсь там операціонки, мені дуже подобається працювати, як сказати, з кимось в полі, проконсультувати, допомогти, щось підібрати. Всередині все ж таки творець. Так. Більше, ніж офісний працівник. Слухай, ну це також в якому сенсі про дизайн, правда? Маю на увазі, ти ж також як митець, по суті. Абсолютно точно. Просто хтось працює зі стінами, а хтось з людьми. Так, круто. Але і то про творчість. Це в нас територія і зона манікюру, педикюру. Дуже люблю. Ці крісла – це, звісно, просто знахідка. Тому що всі, хто не проводить процедуру тут, просто відпочивають. Тут можна його розкрити, просто чуть не лежати, відпочиваєш. Поки люди працюють, ти відпочиваєш. Тому це прямо взагалі one love. До речі, була дуже здивована, що я думала, ці рожеві штори, вони приманюють тільки дівчат, але виявляється, що і чоловіки дуже розділяють вподобання в цьому кріслі, тому що багато і чоловіків на педикюр приходить. На педикюр? Так. Офігенно. Так, тому що це дуже зручне крісло. Можна? Так, будь ласка, спробуй. Оп. А нічого, що я так в обуві? Приберемо потім. Все год. О, реально, як король себе почуваєш. Скажи, да. Дуже зручне, дуже класно. Одночасно руки, ноги, йти за 1,5 годинки просто як нова копійочка. Офігенно, дуже зручний. Так. А ще взимки, поки холодно, тепла водичка, ванночка, скрабіки, кремчики. Вау. Це просто тема. Але знову ж таки про релакс, розумієш? Да. Угу. А взагалі зараз вигідно мати свою б'юті-індустрію? Так. Бізнес? Вигідно. Ну, все, що стосується обслуговування, вигідно. Окей. Але тільки при умові, що ти класно робиш свою роботу, і всі процеси в тебе стандартизовані, і в тебе є все технічно прописано, прораховано. Тому що б'юті-бізнес, це, як і будь-який інший бізнес, це про цифри. Треба класно рахувати, планувати, слідкувати, аналізувати. Це все про математику. Тому так, це класно працює, якщо ти добре робиш свою роботу, маєш цікаву пропозицію для клієнта і слідкуєш в плані, моніториш, аналізуєш всі свої цифри і показники. А ти добра в математиці? Не можу сказати, що це моя супер велика сила, але знаю, яка це має бути модель, скільки яких має бути показників і в яких вони межах мають бути, аби це було фінансово вигідно, так. У тебе дуже багато електрики, дуже багато ламп. Ти казала, що можна взагалі все вимкнути, все одно дівчата працюють за лампами. Так. То тобі потрібна електроенергія. Скоро по-любасіку русня почне фігачити. Да, і що, як ти до цього підходиш? Як ти підготуєшся? Дивись, є декілька варіантів. Це і EcoFlow, і генератори. Наприклад, на першій локації в нас все, що можливо перевести на якісь батареї, акумулятори, ми перевели на батареї і акумулятори. Лампи, світло, фрези, все, що можливо. Інші моменти, звичайно, мають бути підлаштовані під генератор. Всі такі нагрівальні елементи, тому не без них. Тому тут так само будемо цю саму історію застосовувати: EcoFlow, батареї, акумулятори, генератори, в общем, все, що доступно, все, що можливо, щоб працювати. А нема проблем з обслуговуючою компанією, типу, що ви шуміте? Слухай, тут, чесно кажучи, такі зараз реалії. Мусимо знаходити якийсь компроміс для... Я також вважаю, хай терплять. Бізнес має працювати. Дивись, але знову ж таки, ті самі люди, якщо в них не буде світла, потім зможуть спокійно спуститися до нас, хоча б попити чаю, каву, помити голову, посушити волосся. І це так само класна допомога один одному. Тому мусимо знаходити якийсь компроміс. Я знаю, що ти думаєш про франшизу. Так. Що мені треба знати, щоб купити в тебе франшизу? В принципі, в франшизі прописано все, що стосується всього. Від технічних карт до процесів, до стандартів, як це має працювати, кількість людей, що навчати, що показувати. Єдине, що треба від тебе, це підбір локації, але знову ж таки всі необхідні дані я тобі даю. Яка це має бути локація, на що звертати увагу, які технічні характеристики приміщення, які мають бути потім підбір кольорів. Все, що стосується роботи, все дається в цьому пакеті документів для франчайзі. А від тебе тільки розуміння того, скільки буде коштувати цей проект, і через скільки він відіб'ється, і наскільки тобі буде цікаво далі цим займатися. Тому що треба відкривати те, що ти любиш. Якщо тобі ця справа дійсно подобається, можна починати. Якщо це просто робота
аби щось було, ну, краще такого не робити, бо ти все рівно так чи інакше маєш бути в процесі. Угу. Щось аналізувати, дивитись, читати, цікавитись. Це має бути, ну, в кайф робота. Розкажи, будь ласка, про цю зону. Це ж не тільки про Не педикюр, тільки так. манікюр. Так. З відкриття у нас було б'юті-стендап-шоу, Ага. і на відкритті ця територія перетворилась просто на сцену. Ми демонтували всі штори, ми зняли всі крісла, всі полички, всі підставнички. На зону, де у нас умивальники, ми зробили декоративні такі короби з квітами. Угу. Задня в нас була закрита частина шторою з назвою Beauty Stand-Up Show. І ця в нас територія стала сценою. Так. Отак. Так. І на ній виступила дівчинка-стендапер. Було класно, весело. Тому інколи ми вміємо робити ось так, Так. і перетворювати зону педикюру в такий magic стендап. Так. Ти плануєш ще робити такий стендап? Однозначно. Ти знаєш, зараз гумор допомагає дуже сильно. І дуже багато дівчат лишали відгуки після відкриття, що давайте ще. І ми подумали, що дійсно раз в сезон можна присвячувати якийсь вечір гумору про б'юті, про дівчат, про жінок, взагалі про життя. Тому так, плануємо раз в сезон робити таку штуку. Тому запрошуємо всіх стендаперів, дівчат виступати на цій зоні. Тут вас раді вітати. Так. Вас також. Дякую. Да, хлопців також. Я хочу перейти до нового розділу запитань. Давай. Я ж дизайнер. Так. От. І як дизайнер інтер'єру я робив тут дизайн-концепцію кав'ярні, де ми зараз сидимо, планування рішення цього простору і санвузли. Розкажи найсмішнішу історію під час створення цього салону. Боже, найсмішніша. Я не можу сказати найсмішніших. Слухай, я не пригадаю найсмішніших. Я пригадаю тільки трешнячкові, бо це ремонт це страшна справа, особливо зараз. Поясню, чому зараз, тому що дуже мало спеціалістів на ринку, дуже важко з матеріалами, бо дуже мало що є в нас в Україні зараз. Все треба або під замовлення довго чекати, або знаходити якісь рішення з того вже, що є. Тому зараз справа з ремонтами трошки така невесела. Да. По грошах? По грошах так само, але, в принципі, можна знайти рішення. Просто щось шукати з нашого виробництва, з наших, хто виготовляє якісь там меблі чи інші речі, що можна заміняти, аби ціна твого квадрата залишалась максимально в тих межах, які ти собі запланував спочатку. А взагалі, скільки коштував квадратний метр? Якщо ми говоримо про цю локацію, да, власне, тут $750-800. Тут 230 квадратних метрів. Так. Угу. Це враховуючи і кав'ярню, і б'юті-салон. Так. Я докинула плюс, тому що після вже самого ремонту лишались деякі декоративні речі, які дороблялись вже після того. Це квіти, якісь там ще декори. І це все одно продовжується. Звичайно. Так. Щось буде виходити з ладу, треба буде міняти. Тому так, це буде вічна історія, але це вже про амортизаційні видатки, це вже трошки інакше. Ну, табличка говорить сама за себе. Тут офігенні таблички. Да. Ну, мені дуже подобається. Взагалі, де ти їх замовила? Чесно кажучи, все інтернет. Зараз будь-що, тик-тик-тик, пару кліків, і ти в інтернеті замовляєш під свої розміри і все, що завгодно. Так. Пройдемо? Так, звичайно, проходь, заходь. Ти колись мене питався про ситуації з факапами, да? Так. Ось, до речі, один з них. Тому, ребята, коли будете щось робити, планувати, будь ласка, одразу запитуйтесь дизайнера, де саме має бути отвір. Да, з підсвіткою. Для підсвітки, так. Тому що, в принципі, це улюблене інстаграмне дзеркало. Всі дівчатка тут з телефончиками. Єдиний цей момент, який мені трошечки це цей шнурок. Але в загальному, знаєш, коли тут тільки є підсвітка, дзеркало і зелень, в принципі... Ну, знаєш, можна ще, до речі, одне дзеркало зробити маленьке і, типу, закрити цей момент. Можна. Тут можна обіграти по-різному, але, знову ж таки, це про те, що ми говорили. Краще одразу запланувати нормально, ніж потім переробляти. Так. Бо це, знову ж таки, час, гроші, треба включити фантазію, як це все зараз завуалювати. Да. Тому... Да, краще робити це зразу. Де ти знайшла такі рожеві раковини? Дивись, це знову ж таки українське виробництво, це звичайний бетон, просто фарбований під кольори, які тобі потрібні. І там палітра кольорів теж дуже різноманітна, обирає, але момент, що треба чекати 2-3 тижні, поки їх виготовляють. Тобто це все тільки під замовлення робиться. Але знову ж таки, це український виробник. І виглядає дуже достойно. Функціонально, гарно.
Так що зараз наші люди дійсно рулять стільки цікавих рішень, які заміщають якийсь там імпорт, тому дуже класно. Чи вважаєш ти роботу дизайнера розкішшю, чи це must-have в бізнесі? Це must-have однозначно. Це 1,000,000%. Тому що те, що інколи люди роблять завдяки своїй фантазії, це дуже смішні речі. Тому ні, це однозначно тільки з дизайнерами. Так. Ти задоволена тим, що ти отримала? Так. Дуже. Як ти вважаєш, чи впливає дизайн на повернення клієнтів? Чи, можливо, це все ж таки більше про роботу майстра в контексті б'юті-салону? Це хороше запитання. Напевно, одне без другого не працює. Тому що якщо ти, наприклад, як клієнт сидиш в приміщенні, в якому темно, холодно, сиро, якось погано пахне, то неважливо, який там в тебе майстер з тобою працює, тобі просто некомфортно в цих умовах. Так само, як і навпаки, якщо якесь супер-лакшері приміщення, але при цьому майстер, дуже, скажімо так, ще мало кваліфікований, то так само ти не повернешся. Звісно. Тому тут класно, коли ці два показники співпадають. Гарний інтер'єр, в якому тобі естетично подобається, в якому затишно, комфортно, і ще при цьому класний майстер, то цей... Меч. Так. Тоді це робить меджик. Концепція цього простору і фішка цього простору заключається в тому, що тут поєднані, по суті, два бізнеси. Це кофейня і це б'юті-салон. І дуже крута ідея в тебе, що ти, поєднуючи ці дві сфери, перекачовуються клієнти з одного простору в інший простір. Люди, які приходять сюди зачекати, можуть відвідати і покуштувати смачну каву, яку я зараз п'ю. До речі, дійсно смачна. Або навпаки, ти прийшов попити каву і бачиш, ой, там ноготочки, а щось цікаво. Щось не зробила. Да. Тому, будь ласка, покажи. Так, ходім далі. Покажу нашу кав'ярню. Звичайно, ще треба трошки доробити деякі декоративні моменти, в плані оздоблення стін. До речі, ми з тобою це теж обговорювали, що є цікаві рішення. Так. Як можна класно обіграти і трошки додати такого затишку. Так, дуже багато варіантів. Тут має бути великий холодильник, щоб можна... Холодильник, так. Так. Тут в зоні бару буде гарно розвішані ціни і QR-кодики. Тут будуть оці лампи, про які... Не тут, а трошки далі. Далі? Да, от в цій частині. Вздовж цієї стіни, окей. Вздовж цієї буде. А що ти тут плануєш? Чи просто, так і буде? Так. Добре. Так. Бо, в принципі, окрасою цієї зони через... Не знаю, 3 місяці, напевно, буде власне зелень. До речі. Так, вона ж має розростися, тоді вже буде дуже класно. Так. До речі, це ідея Саші зробити оцю скляну поверхню і зробити її саме такою. Це така плівка хамелеон. Розкажи, будь ласка, чому ти вирішила це зробити? Дивись, для того, щоб не відгороджуватися якоюсь там глухою стіною, а все ж таки, щоб люди розуміли, що це все одне ком'юніті, яке може завітати з кави на б'юті і з б'юті на каву, щоб не відгороджуватись. Тому, власне, була якась ідея, що це має бути якась перегородка, але така, щоб вона була легка, прозора, але максимально цікава. Тому це був, скажімо так, найоптимальніший варіант, який ніби тебе і закриває, але в той самий час ти бачиш, що відбувається, це цікаво, послідкувати за процесом, собі подумати, що треба десь там записати, і в цілому це якесь таке просто класне загальне ком'юніті. До речі, ми з тобою переживали, що треба нам вище підіймати на 1,2 м чи ні. Але зараз дивлюся, насправді воно і не кидається сильно в очі. Воно взагалі, щоб щось там треба прям придивитись, щоб щось побачити, але коли ти сидиш, дійсно, важко прям щось розгледіти. Треба прям дуже сильно напружитись. Але в цілому, вона ж така легкість залишається. Прозорість, світло грає. Якщо дивитися, чесно кажучи, з вікон на цю стіну, це просто якийсь супер класний декор. Вона грає кольорами і з вулиці дуже гарно виглядає. Якби ти зустріла себе 4 роки тому, правда, ковід? 4 роки. Скоро так. Так. Який би ти зараз дала собі, яку би зараз ти дала собі пораду? Слухай, цікаве запитання. Напевно, все ж таки продовжувати робити свою роботу. У тебе руки опускались іноді? Тільки коли почалась повномасштабна війна. Так, тоді був момент, коли вони опустились. Але коли я побачила, знову ж таки,
що людям ця робота потрібна, як дівчатам, працівникам, так і клієнтам. Я зрозуміла, що це потрібна справа, і треба її продовжувати робити далі. Так, тому що тоді, мені здається, у всіх виникло запитання, а кому взагалі ти потрібен в той момент, а кому взагалі потрібні твої послуги, твоя робота, твоя кваліфікація. Ну, тобто тоді всі взагалі були дуже розгублені, не знали, що, як, чого. І тоді, звичайно, в той момент руки опустилися, ти не знав, що буде завтра. Але я ж кажу, той відгук від людей, від клієнтів тоді дуже допоміг знову ж таки віднайти цю опору і продовжувати рухатись далі. Які найпоширеніші помилки варто уникати при будівництві? В будівництві саме салону? Так. Ну, класно і добре треба прораховувати, щоб це було опаленням або з кондиціонуванням повітря, щоб це було комфортно тобі і влітку, і взимку. Світло. Це архіважливо, особливо для зони зі стилістами, де працюють по волоссю. Ну і ергономіка приміщення, щоб все було правильно і розташовано, щоб це було зручно і логічно. Тому що часто бувають такі рішення в колег, коли трошки цей момент... Так. Просто є така думка, що дизайн – це більше про красу, і забувається, що це також про ергономіку, це про те, як і куди провести електрику, опалення, кондиціювання і так далі. Тому це так. Правда. Але бачиш, знову ж таки, буває часто з минулого досвіду, не градовської, а попереднього тоді дизайнер спрацював, що це була тільки картинка. І вже в моменті, в процесі роботи ми розуміли, що так, тут намальовано ось так, але ми розуміємо, що це супер незручно, що це на ті відстані, які мають бути. І вже в процесі доводилось або переробляти, або перезамовляти, тому що ми розуміли на місці, що це не так. Тому коли в дизайнера співпадає якраз не тільки картинка, але і вся інша технічна частина, щоб це було правильно розташовано, щоб там десь не перезадувало, нормальний був стік води і інші моменти, тоді це, власне, в тебе потім немає клопоту. Бо переробляння коштує інколи дорожче, ніж з початку зробити це нормально. Що в тобі викликало найбільше здивування у співпраці з дизайнером і прорабом? Напевно, вже після стількох перероблених проєктів... Нічого? Ну і, можливо, є слова подяки чи вітання для когось з команди або для клієнтів? Напевно, всім можна подякувати, тому що завдяки клієнтам якраз ми можемо продовжувати свою справу робити, і взагалі це все потрібно тільки завдяки цим людям. І всім, хто, звичайно, був причетний до реалізації цього проєкту, до створення, так само велике дякую і подяка, бо ідея – це одне, а реалізація – це все вкласти в конкретні стіни і продукти – це зовсім інші речі. Тому так, тут дякую, можу сказати всім. Дякую тобі.